Студія вітає глядачі, слава Україні! Героям слава! Пане Руслане, розкажіть про ситуацію на Луганському напрямку. Зокрема, цікавить і Лиманський також напрямок відтинок фронту. Що відбувається там? Чи лютує ворог? Бо ми бачимо, що вони знову починають закидувати нас ракетами. І, власне, військові експерти говорять про те, що це від неуспіху на лінії фронту. Але все-таки, яка ситуація на землі? На Лиманському напрямку, на напрямку від Сватова до Кремінної, де ведуть бойове чергування бійці Легіону Свободи з різних підрозділів, спостерігається постійна активність ворога, вона не припинялась ні раніше, немає різниці і зараз, тобто ворог намагається прориватись малими групами, штурмувати передові наші позиції, намагається прорватися біля Серебрянського лісництва, що ми бачили в звітах Генштабу Збройних сил. Успіху ворог немає, всі його штурми відбиті, зокрема і наш батальйон відбив штурми, які були на наші позиції. І також незначною мірою, метр за метром, але ми також просуваємося, вибираємо панівні висоти, вибираємо зручні вогневі позиції, щоб більш ефективніше знищувати живу силу і техніку ворога. Наступальний потенціал у них зберігається, дуже багато чмобіків, дуже багато техніки. Та, що спалюється на її місці, стає нова, вона знову спалюється і ще стає нова. У них закритий цикл, вони виробляють, поставляють техніки багато. От щось такого цікавого. Я запитаю, щось цікавого, пане Руслане. Дуже цікава мені історія про це, про цей ліс, про це лісництво, яке вони там не можуть просунутися. Що це там за такий бермудський трикутник для них? Розкажіть. Ну, це бермудський трикутник, де вони по совковому, по топорному, так як і всюди, намагаються прорватися, просто лізучи на вогневі позиції, на наші вогневі позиції, закидуючи м'ясом фактично оцих їхніх так званих штурмовиків і чмобіків, і просто не ставлять ні в що життя своїх солдатів. От, це вони я намагаються не знаю, пройти там яка... якийсь ліс. Я правильно розумію, і їм це не вдається для того, щоб вийти на рівнину. Так. Їм це не вдається завдяки героїзму і професіоналізму воїнів Збройних сил України. Ви кажете, їхні штурмовики. А штурмовики – це там такі самі, як, до прикладу, на напрямку Бахмутському, які складаються з колишніх ув'язнених, які там під наглядом їхньої поліції, просто не мають іншого вибору, як іти виконувати ті дурні бойові задачі, які перед ними стоять. Чи це люди навчені, які розуміються на військовій справі? Ну, насправді, там є різні люди, і здебільшого це чмобіки і ці зеки, які погано дуже екіпіровані, які воюють зброєю старою, яка там не працює, які мають каски залізні, які ще були в Совєтському Союзі. От, їх життя нічого не вартує, їх просто відправляють, щоб там виконати якийсь наказ для формальності. Тобто, таких більшість, якщо порівняти от середньостатичну екіпіровку воїна ЗСУ і екіпірування середньостатичного орка, росіянина, то це просто ми мегаспіцура, там космодесант порівняно з тими орками. Але також у них є досить серйозно обучені, вишколені військовослужбовці, які мають досвід, які дуже добре екіпіровані і становлять реальну небезпеку для Збройних сил. Тому дійсно треба враховувати і бути готовими до будь-яких розвитку подій. Ми завжди готові. Пане Руслане, от кілька тижнів тому була інформація, що на Лиманськ-Куп'янському напрямку через великі втрати росіян вони почали залучати бійців підрозділу кадирівців «Ахмат», спецпризначенців загону «Барс» і там якісь додаткові засоби аеророзвідки. Кадирівці, зокрема, і оцей «Барс», вони помітні на полі бою, зокрема? Чи воюють вони якось інакше, ніж чмобіки, про яких ви говорите? Ну, якщо говорити про кадирівців, я думаю, що це якась мильна бульбашка здебільшого. Це тік-ток-війська, які просто знімають відео, там виставляють їх в інтернеті. От, і в реальних боях майже не приймають жодної участі. А там, де приймають, ми знаємо, скільки вже
більше десятка тисяч Кадиров поховав, там перепоховує їх. Ну і якщо вони ще сюди полізуть, то буде з ними та сама доля. Тобто факт в тому, що на полі бою вони нічого з себе не представляють. Якщо говорити про Барс, це більш серйозна структура, помітні, але успіху в плані захоплення наших передових позицій немає. Я ще хочу додати, що останнім часом посилились обстріли просто прифронтових сіл реактивними ракетами. Тобто або в них вже закінчились артилерійські снаряди, або я не знаю, яка логіка застосування цих ракет, тому що вони летять просто в поля, вони летять невідомо куди. Вартість такої ракети досить значна, можливо, це якісь старі запаси, але на цьому напрямку їх просто дуже багато прилітає. На щастя, здебільшого вони прилітають просто в поле. Було б добре, щоб воно прилітало по них же, як це відбувається, до речі, на деяких напрямках. Пане Руслане, але тут цікаво, тому що казали, що, зокрема, на цих відтинках фронту, про які ми з вами говоримо, арта лупить нещадно. Їхня. Арта лупить постійно, і є артилерія, РСЗО, тобто це вже як звичка, розумієте, це постійно відбувається, і як тільки ми тут окопалися і працюємо, то арта цілодобово працює. Сказати, що в них є якийсь снарядний голод, не можна. Ні, не можна сказати, але до цього снарядну, до цієї арти і РСЗО додалось ще реактивні ракети високої дальності, яких вони випускають в величезній кількості, і також і застосування авіації, величезна кількість застосування авіації, і також у нас викликає велике, занепокоєння у Збройних сил. Ми бачимо, що ворог не може нічого показати на полі бою, якби ми справляємося з ним в рівному бою, скажімо так, і він виміщає свою лють саме на цивільних об'єктах, атакуючи Умань, атакуючи Павлоград, як це відбулося вчора. Це серйозна проблема, тому що ми розуміємо, що це аморальний, безглуздий просто ворог, який хоче таким чином зламати волю нашої найсильнішої в світі нації і армії до спротиву. Я просто хотів би, щоб на це звернула увагу світова спільнота, і щоб засоби протиповітряної оборони все ж таки швидше поступили на озброєння України, і щоб ми могли захистити наші цивільні об'єкти, будинки, щоб не повторювалися таких трагедій, як в Умані і Павлограді. Пане Руслане, а можна розмежовувати російське командування і російського рядового чмобіка, російського солдата в цьому питанні жорстокості, звірства? Чи вони одним миром мазані? Не можна розмежовувати. Бувають, кажуть, що Путін поганий, Путін почав війну, а русські є хороші. Не буває хороших русських. Вони все це підтримують, вони нас ненавидять всі однаково. Як чмобік, який пішов воювати туди за рублі, як просто обичне населення, як їхні там жінки, як їхні там літні люди. Вони всі нас ненавидять однаково. Вони всі є вороги України, і допоки Російська Федерація не припинить своє існування, допоки вона не буде знищена, у нас будуть проблеми. Будь-яке замороження конфлікту приведе тільки до того, що війна буде перенесена на 5 років чи на 10 років, так як це було в 2014 році і почалось в 2022, так і буде далі. Тому зараз ми маємо історичний шанс знищити Росію і закінчити війну, інакше вона не закінчиться ніколи. Тобто навіть рядовий російський солдат, свіжомобілізований чи то ув'язнений, він має певну мотивацію і з якихось причин ненавидить українського офіцера і, в принципі, українця як такого. Чому? Якою він має мотивацію? От ви ж спілкувались, напевно, що з тими, хто і в полон потрапляє. Зрозуміло, що вони в полоні трохи по-іншому щебечуть, вони говорять трохи інше, але все-таки. Дивіться, це все брехня. От коли вони щебечуть, чи те, що яка їхня мотивація, це просто ненависть, це просто диявол і Бог, добро і зло. Яка от мотивація там ненавидіть один одного? Така сама у них мотивація. Коли вони попадають в полон, вони ще бечуть там, як ви кажете, там нас там загнали, пригнали сюди. Ми на ученні. Одна і та сама легенда у всіх.
А коли читаєш телефон, там все чітко написано. Їхали, значить, мочити хохлов, значить, вирішати український вопрос, там всіх убивати і так далі. В телефонах абсолютно цікавіша і правдивіша інформація, тому, ну, мотивація – це війна, яка триває вже більше 300 років. І оце локшина, яку нас вішали під час Совєтського Союзу, що це наш історичний брат, що там економічний партнер. Війна постійно тривала. І в війну ми втрачали менше людей, насправді, ніж втрачали їх в мирний так званий час, наприклад, під час Радянського Союзу. От ми не відстояли державу в 17-му році, коли мали... Величезна армія була, от не домовились, не створили свою державу. А потім їли своїх дітей під час Голодомору, під час репресій. Це десятки мільйонів українців загинули тільки тому, що не хотіли йти і воювати. Ну, не хотіли, а от не змогли перемогти. Тому зараз всі здорові чоловіки мають йти в армію, працювати, перемагати, воювати за свою державу, захищати свою родину. А паніка у росіян, зокрема у військових, перед українською наступальною операцією, вона вже помітна, вона відчувається от і в процесі інтенсивності бойових дій, і загалом на полі бою? Ну, я не спілкувався так з росіянами, знаєте, з приводу паніки, не паніки у них. Ми робимо свою роботу на своїй ділянці фронту, от, ми віримо нашому військовому командуванню, от, віримо, що... Цей контрнаступ може мати успіх, можливо, він не буде остаточно, не звільнить всю територію України, включно з Кримом і всім Донбасом і Луганщиною. От. Але це процес, ми знаємо, що ми вже звикли до цієї війни, на жаль. Ми знаємо, що це може бути рік, може бути два, може бути і довше. От. Ми готові до цього і так само закликаємо всю українську націю, український народ підтримувати Збройні Сили, не тільки вірити, а й підтримувати, і готуватися, ну, до тривалої, довгої війни. Ми маємо їх перемолоти, тільки тоді буде перемога. Спасибі вам на цьому. Дякую дуже, що доєдналися, і за те, що робите. Руслан Андрійко, офіцер ЗСУ, боєць Легіону Свободи, був в нашому етері. Дякую.